Угу. Всім привіт, можемо привітатися, в принципі? Привіт, хто нас дивиться. Перше питання таке. Здравствуйте, сколько бутылок нужно сдать, чтобы сняться в хорошем фильме? Павло Миколаевич, вы не помните, сколько я сдал? Ой, блин. Ну, если честно, то никаких бутылок мы не сдавали, просто запросили. Я первый раз, честно, зіграв от Павла Зіброва, чудесника такого, такого чакуна. Дуже цікава роль, мені сподобалась. Сам над собою посміявся. Знаєте, як тяжко. Коли над тобою хтось в патрулі сміється, і як легко, коли ти сам над собою робиш отакий кавер. Це гра на випередження. Так, мені здається, ви от започаткували цей тренд, коли, знаєте, саме іронія – це чудова риса характеру. Ніхто ніякі пляшки не здавав, але якщо хочете, ми можемо сказати конкретну кількість. Потрібно здати 19 пляшок оксамитового напою самогонки. Так, і після цього принести ці пляшки нам, ми їх понюхаємо. Якщо ми зрозуміємо, що там була настоянка на айві, так, яку... Груша, айва приймається. Ось, ми вас візьмемо до себе в фільмі. Нам принесли одну каву, щоб ми за неї боролися. Так. Така задача. Дякую. Друге питання до Жені. Ось, панове, на екрані. Женя, що у тебе на лічному фронті? Є дівчинка? Це таке дивне питання. Скажімо так, ми працюємо в цьому напрямку. Послідовно, кожен день. Павло Миколаївич, як у мене там на особистому фронті? Немає у вас конкурентів? Сюди привели три дівчинки. От, билися тут під сходом. Скажу вам так, да, билися всі за Павла Миколаївича. Я вам скажу так. Я думаю, мій час ще попереду. А от ми прийшли, і правда, в редакції тут одразу, якби... Харизма моя ще мені не дозволяє мати стільки уваги від жінок, скільки має на дану секунду Павло. Харизма в вусах, відпускай отакі густі. Так я ж бачите, потихеньку, ви мене два роки назад не бачили. Так. Я був такий маленький з пушком, а зараз вже потихеньку обростаю. Все нормально, скажімо так, у мене. Дякую. Ребята, як вам в місті працювалось? Були труднощі? Ми починали з того, що розминалися, тобто 50 грам коньячку. Тому що вже було холодно, я пам'ятаю, вже було холодно, тому потрібно було зігрітися перш ніж йти на площадку. Ну і для знайомства так полагається. Ну я вам можу розказати смішну історію. Ми знімали в Межигір'ї, у нас була локація. І виходить, має приїжджати Павло Миколаївич, а ми ще не знайомі, в принципі. Ну так, якби заочно вже якби розуміємо, що ми будемо грати, але так ще не знайомі. І я якраз, мені подзвонила мама, у мене є хороша традиція кожного дня розмовляти з мамою по телефону. Хороший синок. От, і виходить, мені дзвонить мама якраз, я розмовляю з мамою, говорю, так, знімаємося, зараз якраз, от зараз має приїхати Зібров, так ж мама каже, да ти що, Зібров буде ось? І чую, з тої сторони щось впало. Бац, і тут, якби, заходить Павло Миколаївич в Грімваген, і я кажу, мам, і я тут, якби, думаю, ну боже, а що, говорю, ну от він якраз заходить. Живий. Каже, да, говорю, даю трубочку. Павло Миколаївич не розлюбився, говорить, так. Говорю, це мама, можете їй сказати, що ми тут? Вона говорить, так, мамо, так, все добре, так, синочок, живий тут, так, знімаємося. Зараз будемо коньяк пити, а потім в кадр. Все чудово, 5 хвилин мило поспілкувався. Я навіть трішки приронував Павла Миколаївича, ну, тому що у мами є тато. Там мені залишив в одну секунду, мама подумала, а чому би і не рискнути? Ні. От так працювало. Мама – це святе. Так що, якщо мама нас чує чи бачить, будьте здорові, живіть довго, син у вас хороший, і актор, і людина хороша. От. А працювалося дуже легко. Я пам'ятаю, що були так одна сцена, де ми грали саме багато разом. Це була сцена от, про образ, який ми не дуже до кінця будемо розкривати, щоб глядачам було цікаво. Скажімо так, дуже багато таких, знаєш, легких моментів було. Ми знімали з різних ракурсів. От, і я пам'ятаю, що в мене так по голові дуже часто Павло Миколаївич так шурував яєчко. Тому все було талановито, як на мене. От. Тобто була така роль у Павла Миколаївича, де він спочатку якби не він, а потім ну, якби всі розуміють, що він. І коли якби він грав образ, то режисери ще могли давати якісь правки, казати, а тут спробуйте трішки так, а коли вже Зібров грає Зіброва, то хто йому може сказати, а ви неправильно граєте Зіброва. Сам тільки Зібров знає, як правильно грати Зіброва. Ні, цікаво. Я б з задоволенням, я думаю, що після цього посиплеться на Зіброва пропозиції. Так. До речі, цей вечірній Київ, як він? Зеленський, так? Ну. Коли дізнався, він каже, о, Павло Миколаївич, як ви думаєте, якщо ми вам побільше роль зробимо в новій стрічці, я кажу, будь ласка. А якщо ми вам головну запропонуємо? О, я вам взагалі загоржусь. Поторгуємося. Так що працювалося легко і
правда, дуже класно. В принципі, вся знімальна була така атмосфера, що з усіма було легко. Дякую. Таке питання. Привіт, тьоска. Хто крутіший, Іво Бобл чи Ларі Вінн? Оскільки задає питання Павло, то це питання до вас. Так, да, це до мене. Хто крутіший? Іво крутіший Бобл. Павло Зібро, звісно. Не Ларі Вінн, не Іво Бобл. Хоча це підсміюється, я розумію. Аж підсміюється над старою гвардією, на старий конь бороздині порт, будемо так казати. І, ну, принаймні, чомусь, коли мені було років там 20 чи 30, я дивився на старших виконавців, думаю, що їм потрібно, хто їх слухає, хто на їхні концерти ходить? Ну, на їхні концерти ходили наші мами, тато, бабушки, дідушки, це цілий великий прошарок народу. Зо мною разом от, з Бобулом виростали два покоління. І мені приємно, що приходять вже і діти оцих мам, яким по 25-30 років, на наші концерти. А деякі приходять і показують квитки або фотографії. Ти на концерти мої там чи Бобула по 25-30-40 раз приходять. Уявляєте, я думаю, як можна слухати Павла Зіброва концерти 40 разів, 40 концертів? Ну це ж можна двинути себе з гами, так? Так ми слухали за місце. Йо-ба-йо. Ну, я дуже вдячний нашим фанам. Ні, ну, я вам скажу так, у вас ще є одна особливість, Павло Миколаївич, ви не зациклюєтеся на тій аудиторії, що у вас була, тобто ви зараз якби і молодіжна галерія, і якби спішно. Я Павло Зіблов, ви мене знаєте, потяг сідає, і решта, тобто ти і нова аудиторія з'являється. Мільйон цих, просмотрів мільйон. Хто зараз мільйон просмотрів, да? Польська залізниця Льова-Льова дала от таке, нормально. Ну, все правильно, тобто. Тобто ви не скажете нам, хто крутіший Іво Бобл? Ні, Павло Зібров. А ви знаєте, він ну, так вранці так і Іво Бобл крила одягає? Це кльово. Чи допомагає? От Іво прекрасний співак, мені дуже подобається його голос, унікальний голос, подібного голосу в Україні просто немає. Єдине, щоб ще почуття гумору в нього було, таке почуття гумору, це взагалі було б супер. Тому що він трошечки якось не розуміє анекдот, там, чи хтось підтрунить, він зразу серйозно починає відповідати. Не потрібно, Іво. Іво, з посмішкою, більше проживемо. Все, немає що додавати. Ми зациклюємося, нічого, що ми буває час від часу йдемо в діалог. Я також стаю інтерв'юєром, починаю запитувати, що Павло Миколаївич, нічого, все нормально. Так, дякую. Наступне питання ставить Євгеній Володимирович Притула. Євгеній Володимирович, а чому ти вболіваєш саме за Рому? Рома – це футбольний клуб, так, да. Так склалося, що на Євро-2000, яке відбувалося в Нідерландах та Бельгії, я дивився півфінальний матч саме між Нідерландами та Італією, в якому Італія догравала матч в дев'ятьох. І тоді за Італію грав такий чудовий футболіст Франческо Тотті. У нього була така ще шевелюра, майже така сама, як у Павла Миколаївича, також довгі волосся було, тоді модно це у всіх так було. Ось. І виходить, в серії післяматчевих пенальті він вдарив в притаманному стилі панінка є такий удар пенальті, коли якби ти парашутиком запускаєш м'яч, а голкіпер падає в якусь зі сторін. Ось мені дуже почав імпонувати гравець такий, як Тотті, і Шевченка тоді прийшов в Мілан, серію А показували по СТБ, і я дивився серію А, але чомусь всі були за Шеву, а я в Динамо в мене був улюблений футболіст Ребров, і мені хотілося якось, мабуть, трішки бути не таким, як інші, тобто я почав і виходить, я почав вболівати за Рому, і в тому році Рома стала чемпіоном Італії, і після цього ні разу не вигравала чемпіонство. Але я вже 17 років за них вболіваю, і сподіваюся, що я доживу до того моменту, коли вони стануть чемпіонами. Але все одно я вболіваю за київське Динамо. Два клуби, вони, до речі, засновані в один рік, в 1927 році. І Рома, і Динамо. От така історія, чому вболіваю. Джало Росі, Форца Рома. Кльово. Дякую. А я за Гену вболіваю, сусіда свого. А ти за Рому, бачиш. А він футболіст? Да. Ні, він просто буде самотильник. Я за нього боліваю. Тобто ви хочете, щоб він завжди у вас вигравав? Хто кого переб'є, так. Ой-ой-ой. Павло, таке питання. Павел, як ви познайомились з жіною? Я? З жінкою? Це спілка підприємців-промисловців 23 роки назад, ще 24, вже не пам'ятаю. Мене запросили туди на концерт невеличкий такий, в рамках. Вони підписували якусь угоду з кимось, серйозно. Зібралась компанія, міністри, ну і потрібно було там 4-5 пісень заспівати. Я з гітаркою приїхав до них і почекав, поки там дядьки наговоряться, підпишуть ті бумаги, скріплять їх печатками. Я підсів до дівчинки, яка сиділа в залі. Першим було вільне місце, коло неї сів, дивлюся, ого, така дівчинка, блондинка, ножки красиві, грудна клітка така інтересна. Вот.
Ну, так познайомились, попоспіхалися, я потім поспівав, потім заходив на фуршет, дивлюся, і вона на фуршеті. Фуршет там чоловік 10, не більше. Угу. А мені я мукать буду, щоб... Безумовно. От одна дівчина. Угу. Оця дівчина була Марина Володимирівна, ми з нею познайомилися, обмінялися телефончиком, я їй свою дав календарик. В артистів вже були календарики, знаєте, там відмічаєш там, святкові дні. От. І що саме цікаво, що вони самі перші перезвонили. Артисту Зіброву, нормально, заслуженому артисту позвонили з подружкою, хі-хі-ха-ха, а можна вас запросити на приватну вечірку, щоб ви в нас вдома поспівали, Павло Зіброву, нормально, дівчатки? Я на приватну вечірку прийшов з гітарою, поспівав, і пам'ятаю, що залишився, бо 23 роки вже залишився з Маріною. Білий акацій, грози душистий, бачу вже цвірінькою горобці, літо вже... Світанок, 5 ранку, а я збіли. Дзвонили на домашній телефон, так? Да? Так, да, перезвонили. Ні, ні. А, мобілок ще тоді не було, правильно? На домашній телефон. Алло, да, це. Алло. От так от. Сняли Павла Зіброва. Спілка підприємців. Треба туди сходити, може там... Хороші дівчата. Дякую. Таке питання. Скільки пісень Павла Зіброва ти, Женя, співав важливі для себе моменти? Мерті Джон не буду співати. Ну так ми ж тоді коли перше знайомилися, тоді ми якби їх і співали. Так. А от співав. Я дуже багато знаю пісень ваших насправді. І Марина, Мертві бджоли. Хрещатик я співаю. У мене бувають такі моменти, коли я просто я і друзів розумів, і ворогів умів прощати. Дуже часто я хожу просто. А жіночка кохана. Ще знаєте, що співає буває? А, що ж, ще ж дві пісні з Плюшевим Брукліном є? А-а-а. Я дуже часто кажу, я Павло Зібро, ви мене знаєте, в потязі. Не знаю, як це, чи важливі моменти, хоча я вважаю, що, в принципі, кожного дня Тоня може сказати, що я буваю, от тут сидить наш піарщик, от, два піарщики сидять, Тоня і Настя. Можемо їм поаплодувати, от вони дуже, от правда, переживають за фільм наш інфоголік, і завжди з нами, їм він сниться вже. От. І Тоня може доказати, що я, правда, час від часу наспіваю ваші пісні. Навіть я думаю, що можливо, якщо щось там по дружбі, колись... Може, фонограми далі. Після зустрічі... Перуку, фонограми, но 50% ти мені віддаєш. Ага, добре, все нормально, 50%. Кінотеатром, 50% кінотеатром так само прибутку віддаєш. У мене було таке один раз, в День Шахтаря, я пам'ятаю, і мені телефонує директор шахти, каже, Павло Миколаївна, а що це ти до мене не заїхав? На День Шахтаря був у нас до Донецької області, я не заїхав. Я говорю, як не заїхав? Та вчора ж виступав з дівчатами, дівчата, такі, правда, не танцювали, а ходили в платях туди, сюди, ногами ж так просто потупотіли, і тобі його машиною. Я говорю, блін, двійник був, нормально. І декілька концертів по шахтам давав Павло Зібров, а-ля Павло Зібров в окулярах. Я говорю, я в темних окулярах не виступаю, це з чорний перуці, в темних окулярах, зріст, вуса і чотири дівчатки. Це мега популярно. Це було десь років до. Зараз от у популярних людей з'являються фейки в соцмережах, а раніше просто їздили з концерту. Було діло.